доступні ліки вступило в дію з 1 квітня поточного року. Право на безкоштовні ліки або ж на ліки зі значними знижками мають ті, хто хворіє на серцево-судинні захворювання, на астматичні захворювання та діабетики. Власне, цю тему і досліджували активісти, яких ми запросили сьогодні у програму. Отже, я нагадаю вам, гостями програми сьогодні є громадські активісти Володимир Красновський та Надія Попадюк. Власне, ці люди зробили дослідження по Закарпаттю, з ними ми і поговоримо про те, наскільки виконується програма «Доступні ліки», але насамперед я пропоную вам послухати чиновників від Департаменту охорони здоров'я. Реалізація самої цієї державної програми, вона по великому рахунку планомірно йде в області. Ну, я думаю, що ви маєте доступ до офіційних сайтів, і ви знаєте, що перші місяці Закарпатська область була в аутсайдерах по реалізації цієї державної програми. Я можу так, якби сказати, свою таку суб'єктивну думку, десь можливо, це були і суб'єктивні причини, і, звичайно, завжди є і об'єктивні причини щодо того, чому так сталося. Перш за все, коли ми стартували по реалізації цієї програми, то враховуючи те, що зараз дуже багато говорять про децентралізацію, про те, щоб на місцях все ж таки більш активно працювали керівники і, відповідно, громадські організації, то вся ця медична субвенція, яку отримала область, вона розпорядженням губернатора була розділена на розпорядниками коштів, були визначені райони і міста області. І тобто на сьогоднішній день, коли стартувала державна програма ця, розпорядниками коштів визначені відділи охорони здоров'я райдержадміністрації Ужгородської та Мукачівської міської ради. І відповідно вони на місцях, уже керівники на місцях визначили тих розпорядників, які безпосередньо користуються цією медичною субвенцією. Отже, я нагадаю, говоримо ми сьогодні про доступні ліки та про те, як вона виконується насправді. Отже, пані Надія, пане Володимире, з якою метою, на вашу думку, запроваджена ця програма в Україні? Ну, це була ініціатива взагалі Олега Ляшка і Радикальної партії, які ще 8 місяців тому зініціювали реалізацію впровадження цієї програми в Україні, оскільки вона впроваджується в багатьох країнах світу. І поступово, чинячи тиск на уряд, ми все-таки змусили прийняти таке відповідальне рішення, яке має забезпечити безкоштовними ліками всіх, хто цього потребує. І враховуючи зараз складні соціально-економічні умови, які в Україні, враховуючи АТО, тобто ця, на нашу думку, програма є надзвичайно важливою, і так як виділена велика сума коштів з державного бюджету, саме тому ми продовжуємо моніторити процес вже реалізації програми, відповідно перевіряємо аптеки по всій Україні, і відповідно в Закарпатській області так само були перевірені абсолютно всі аптеки у всіх районах. Їх на даний момент є 202, які підписали договори і відповідно реалізовують програму. Але, на жаль, на нашу думку і вже за результатами тієї перевірки, яку ми зробили, можна сказати, що це недостатня кількість, так як, наприклад, саме в сільських територіях немає необхідної кількості аптек, які б не давали таку можливість всім, хто цього потребує. Скажу навіть так от статистичні дані, всього в Закарпатті діє 782 аптеки. Я знаю ці дані, оскільки ми офіційно подавали запит і в Департамент охорони здоров'я ОДА, а також в Державну службу з контролю лікарських засобів і отримали офіційну відповідь і змогли співставити кількість аптек, які приймають участь. Тобто це виходить, що лише 30% аптек приймають участь в реалізації цієї програми. На нашу думку, це негативна тенденція, оскільки не забезпечує всіх мешканців Закарпаття лікарськими засобами, яких є більше 150 найменувань. Слава Богу, що сьогодні розширено цей перелік, ще додатково 50 найменувань.
лікувань. Тобто, але все одно він, можна сказати, не є виключним переліком, оскільки одна з прогалин, що не було зроблено урядом безпосередньо, це не проведено якийсь моніторинг стосовно того, яких ліків необхідно більше, яких менше, тому що спілкуючись з аптекарями, наприклад, в Ужгороді щодня сотні відмов з приводу певних препаратів із-за того, що виробники не справляються з виготовленням продукції і з постачанням її відповідно. А інші препарати, навпаки, є в залишку. Тобто, ну, існує така от проблема, що кошти виділено, але вони ефективно не використовуються, на жаль. Володимире, на вашу думку, як людина, яка дуже великий час пропрацювала в соціальній сфері, так, ви були і депутатом міської ради неодноразово, для чого потрібні такі програми наразі в Україні? Ну, я рахую, що дійсно така програма – це не просто необхідність, це така, ну, нагальна потреба, тому що як би ми не говорили про зростання економічне в державі, про певні показники позитивні, але разом з тим люди не стали кардинально жити краще. І кількість людей, яка потребує саме підтримки держави в соціальному напрямку, і я рахую, що ця програма, вона називається медична, якби, але вона носить, я думаю, на мою думку, і взагалі мета цієї – це саме соціальна підтримка певних категорій громадян. І тому дійсно правильно от колега мені говорить, що якби програма існує, робота розпочалась, але вона розпочалась з того, що вже є дисбаланс в потребах. З одного боку, якби все є, з іншого боку, нас, ну, говориться, що все є. На самому ділі, якраз того, на що є більше попит, його не вистачає. Я рахую, що, ну, програм можна багато приймати, але яка б вона не була, там та програма, ну, гарна, яку б вона мету не ставила, якщо на місцевому рівні чиновники, відповідні структури бізнесові, а саме це аптеки, бо вони практично всі приватний бізнес, да? Якщо їм не буде організована робота по аналізу, вивчення потреби, по розподілу, по доведенню до населення, саме які ліки, в якому обсязі можуть постачатися, хто на це може претендувати, ну, будь-яку програму можна загубити. Бо будь-яке починання, яке, ну, є, можна загубити просто неорганізованістю, необізнаністю, безвідповідальністю на місці, внизу, тими людьми, які її повинні запровадити і забезпечити. Що аптекарі не завжди можуть відпускати ліки за рецептами. Наші журналісти напередодні спілкувалися, власне, із аптекарями, не на камеру, вони кажуть про те, що немає, просто ліків виробники не забезпечують. Невже ті, хто розробляв цю програму, не знали про те, не здійснювали певних моніторингів, чи не знали про те, що складається така ситуація? Не виключено. Ну, дійсно, можливо, так і складалося, що просто якби взяли якийсь приблизний перелік необхідних медикаментів, але при цьому, кажу, це вже мав відбутися певний моніторинг і зріз за результатами впровадження от першого місяця буквально. Тобто вони вже мали визначити от ті препарати, які найбільш необхідні, і ті, які менше використовуються по території всієї України. На жаль, такого моніторингу взагалі не було проведено. Тобто відповідь Департаменту охорони здоров'я така декларативна, просто що вони повідомили листами аптеки, там регіональні ці місцеві відділення охорони здоров'я. І так як забезпечується зараз децентралізація не тільки органів державної влади, і відповідно система охорони здоров'я так само зараз перебуває от якби в системі, коли передаються всі повноваження на місця, і відповідно ці районні відділи не спрацювали належним чином, не проінформували лікарів, не проінформували там населення того чи іншого села, міста, і відповідно мало хто знав про цю програму, і мало хто користувався, і область, ну, на сьогоднішній момент є одним з аутсайдерів по Україні з реалізації цієї
програми. Тобто вдалося використати лише 50% тих коштів, які було виділено на даний момент для її реалізації в нашій області. Тобто можна сказати, що чиновники не зуміли ефективно використати надані кошти, тобто які мали отримувати на місцях хворі люди, які потребують цієї допомоги. І потребують до такої міри, що ми, наприклад, перш ніж перевіряти аптеки, ми провели соціологічне опитування в соціальних мережах, спитали в людей, які користувалися цією програмою, які зверталися в аптеки. І дійсно це обговорення викликало такий резонанс, що буквально там за годину у нас було близько 40 коментарів. Переважна більшість була це негативний досвід звернення там до аптечних закладів. Негативний досвід в зв'язку з тим, що саме ті ліки, які їм необхідні, не є в переліку, відсутність в аптеках необхідних ліків, які є в переліку. І відповідно, навіть вдалося знайти людину з Великого Березного, до якого ми поїхали в лікарню. Йому довелося купувати, витрачати близько 900 гривень в місяць на лікування, тому що в районі йому не забезпечили в районній аптеці безкоштовні відповідні ліки. І так само мені досі телефонують люди такого поважного віку і звертаються і кажуть про те, що, наприклад, там ліки, які коштують по 15 гривень в аптеках, їй доводиться все одно платити 50% від цієї суми. А є цієї ж категорії лікарські засоби, які там дорожчі, там 28-30 гривень коштують, і вони компенсовуються 100%. А відповідно, ті ліки їй не підходять. І от дійсно для людини навіть ці там 7 гривень – це великі гроші для пенсіонерів. Зокрема, це пенсіонерка мені телефонувала з Ужгорода. І дійсно, от незрозуміло, яким чином, за які ліки компенсовується 100% вартість, за які там 50%, 30%. Тобто якось непрозорі ці всі схеми, яким чином визначалися взагалі перелік, яким чином визначалася компенсація, чому саме там певні аптеки підписали договори, інші не підписали, так як і кажуть, тільки 30% по Закарпатській області, чому інші 70% не зробили цього і, відповідно, не використали ще ці 50% коштів, які були виділені з державного бюджету на реалізацію програми. Пане Володимире, ваша думка? Ну, от якраз це ж про що ми і говоримо. Нема достатньо організованих комунікацій між різними категоріями людей, які зав'язані на виконання цієї програми. Розумієте, ну, знову ж таки, повертаємось до думки. Да, програма добра, гарна, все нормально. Ну, її виконання загублено вже з самого початку. Ну, дійсно, чому певна кількість аптек не хоче підписувати угоди на отримання? Значить, не все щось так воно, або неправильно це сформовано вже в самій програмі, да? Ну, бо люди, це аптека, вона це бізнес, вони заробляють гроші. Але якщо держава відшкодовує, держава просто дає для того, щоб це реалізовувати, значить, ну, нема організації, я кажу, знову все повертається до тої ж думки. З одного боку, пенсіонери, але ж вони якраз та категорія, от правильно, там 40 за одну годину, 40 відгуків, да, там, але це люди, які користуються інтернетом. А давайте повернемось до тих людей, які використовують взагалі просто мобільний телефон, ще той, кнопочний. Для них взагалі інформація проходить тільки через телевізор, це класична схема, вони іншої не сприймають. А якщо там немає відповідної інформації, людина і не знає. Чому в аптеці, наприклад, в тій ж аптеці, можна вивести якийсь там перелік? Да? Ну чому ж, якщо там знижка є на ліки, то всюди написано 3% знижка. Ну чому не можна вивести перелік просто? Астматики, там, серце, там, діабетики, от стільки-стільки відсотків. І звертатись, наприклад, то все просто. Чи бізнес? Може незацікавленість з одного боку, а може просто, я вам скажу, недостатня організаційна інформаційна робота певного рівня чиновників. Все. Це не означає, що всі погано працюють. Ні, певні люди, людський фактор. От людина, яка обіймає певну посаду, вона не спрацювала особисто, значить від неї йде далі все, вже валиться вся певна структура цієї роботи. Ну,
як на мене, інформаційна кампанія – це взагалі окрема тема для розмови, оскільки, як на мене, то не було проведено, крім тих листів, які чиновники надіслали, тобто не було ні в надрукований цей перелік ліків, наприклад, в районних газетах. Ну, я розумію, що цей перелік величезний, він більше 150 найменувань, це виходить десь близько 16-17 сторінок. Ну, я не знаю, друкуйте по сторінці в кожній випуску. Це ж не означає, що всіх треба надрукувати. І дійсно пенсіонери будуть собі вирізати з газети, зберігати і відповідно приходити до свого лікаря і вимагати від нього рецепт саме на ці ліки, які можуть бути йому компенсовані державою. Тобто, тому що дуже часто так само знайомі звертаються, от в кого там бабуся хворіє, там, чи взагалі рідні знайомі, то дійсно лікарі свідомо навіть не інформують чомусь хворих про реалізацію цієї програми. Тобто вони вже дізнаються про цей перелік, про взагалі таку можливість від активістів безпосередньо. Тобто важко здогадатися, чому не інформують. Ну, да. Це знову ж таки той же людський фактор і вже абсолютно правильно. Бізнес і нічого особистого. Тим більше, розумієте, ну, на мою думку, очевидно, пенсіонер, побачивши наліпку доступні ліки, мало що зрозуміє, як ви кажете. Ні, ну це людина, це вона розуміє, що щось там їй держава готова дати. Але що, в якій пропорції, в якій ціні, а може взагалі без ціни? Вона ж повинна десь ту інформацію отримати. Вона не має доступу до інтернету. Да і не всі в інтернеті так, ну, цілонаправно шукаються. От, наприклад, зараз вийдемо на вулицю, знову ж таки, запитаємо 10 людей. Повірте, з 10, я думаю, якщо хтось один скаже, що да, він бачив десь в інформаційному блоці якомусь, на якомусь із сайтів, що є така програма. Ну, не але все. Деталі ніхто але не деталі знати. Не знає. Mm-hmm. Але дійсно, ну, дуже задумка сама. Правильно, де її шукати? А де та аптека? Де ті ліки є? До речі, пані Надія, розкажіть кілька слів про те, як ви обходили всі аптеки Ужгорода і що ви там побачили? Дійсно, перелік аптек є на сайті Департаменту охорони здоров'я, але для цього дійсно ви маєте бути таким досконалим користувачем інтернету, знати точну адресу цього сайту. Тобто я, наприклад, як активістка, мені це було цікаво. Дійсно, я витратила хвилин 20 часу для того, щоб знайти там перелік і аптек, і відповідно розпорядників коштів по цій програмі. Тобто не можна сказати, що взагалі нічого немає. Ну, тобто, це, можна сказати, єдиний ресурс, де можна знайти цю інформацію. Але цим ресурсом користуються виключно державні службовці, там посадові особи органів місцевого самоврядування, люди, які по роботі пов'язані з роботою цього сайту. Тобто, пересічний мешканець, пересічний ужгородець взагалі цього не знає. Дійсно, ми почали свою перевірку з аптек міста Ужгорода, там їх більше 30, які підписали договори. І буквально з перших же аптек в центрі міста ми зіштовхнулися з цією проблемою, що відсутні певні найменування із переліку, тобто, і вони відсутні вже місяцями. Тобто це не тут і зараз, а дійсно вже зверталися до окремих виробників не один місяць. І ще один такий якийсь незрозумілий нюанс, чому саме аптекарі бояться давати коментарі на камеру. Так само, якби це говорить про те, що щось тут нечисто і щось незрозуміло. Чому? Якщо це відкрита реалізація, там, ну, немає ніяких прихованих підводних каменів, то чому тоді люди дійсно такі перелякані і бояться давати елементарні коментарі? Тому дуже багато запитань до аптек, до чиновників, які займаються реалізацією програми на місцях. Тобто, в принципі, по запиту надана була така вичерпна інформація з чіткими цифрами, з вирахованими відсотками. Тобто, вони бачать цю реальну картину, що вони не справляються, що вони аутсайдери по Україні, але в той же час не здійснюють ніяких дій для того, щоб виправити ситуацію і якось покращити її. Я пропоную вам і нашим глядачам послухати, що кажуть чиновники від Департаменту охорони здоров'я, і після обговоримо, власне, чому склалась така ситуація.
Мукачево на сьогоднішній день реалізує державну програму найбільш пасивно. Тобто вони найбагатші. Складається таке враження, і ми коли вивчали цю проблему і зверталися саме до керівників, щоб вони нам дали об'єктивні причини, чому так, да, строкато виглядає ця картина в області. Тому що, наприклад, ми мали досвід попередній по артеріальній гіпертензії, до прикладу, у нас не було такої строкатості між районами. А тут явно є, от, наприклад, Берегівський район, Виноградівський, місто Ужгород, Тячівський район. Це чотири райони, де однозначно ця програма державна абсолютно не реалізується в таких масштабах, якби мала бути, да, до прикладу, Перечинський, Великоберезнянський район. І отут, напевно, те, що завжди якби меседж, який ми чуємо з Кабінету міністрів, з Міністерства охорони здоров'я, від таких громадських організацій, що ця державна програма соціально направлена, от напевно в цьому таке щось дійсно раціональне є. Тому що, ну ви розумієте, що, наприклад, Березнянський, Перечинський район, він більш депресивний. І відповідно можна припустити, що соціально незахищених верств населення там більше. Місто Мукачево, Берегівський, Виноградівський район. Ми припускаємо, Мукачево нам однозначно офіційно відповіло, що в них є дуже багато місцевих програм, які забезпечують, покривають оці всі медичні програми. І, скажімо, це не так суттєво для них. По цій державній програмі область має отримати до кінця року 16 мільйонів. 16 мільйонів гривень. На сьогоднішній день на рахунки область отримала 5 мільйонів, давайте, щоб я так не була голословна зовсім, 5 мільйонів 384 тисячі гривень. З них використано коштів 3 мільйона 100, тобто 57% грошей, які є на сьогоднішній день і надійшли по області, вони використані. Виписано рецептів, більше 100 тисяч рецептів, а отримали це рецепти. А люди, які отримали медикаменти по цій державній програмі, це біля 55 тисяч. Тобто в середньому один хворий, який звернувся в рамках цієї державної програми, отримав 2 і більше рецепта. І це є абсолютно нормально, тому що, знову ж таки, монотерапія – це є терапія для скажімо, початкових стадій серцево-судинних захворювань, для молодих людей. А коли ми говоримо про хронічних хворих, це, звичайно, терапія, яка вимагає більше медикаментів і, відповідно, звичайно, що це не буде один препарат. Середня вартість рецепта, ми так само прораховуємо, бо нам це теж цікаво, середня вартість відшкодованого рецепта складає біля 40 гривень. Тобто, наприклад, десь місяців, коли ми стартували, це було 30-33 гривні, а тепер 40 гривень. Отже, я нагадаю, це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні про виконання програми «Доступні ліки», про яку, на превеликий жаль, ті, кого стосується ця програма, знають про неї надзвичайно мало. Отже, як ми почули, найгірше програма виконується чомусь у місті Мукачеві та Берегові і Берегівському районі. Отже, в мене виникає питання, чому, на вашу думку, у цих містах виконується програма найгірше, найкраще виконується у Великоберезнянському та Перечинському районі? Це зумовлено тим, що тут населення живе краще чи там гірше? Чи? Пане Володимире. Я рахую, що причина дуже проста. Це, знову ж таки, недоопрацювання. Не треба тут говорити, всі погано працюють. Ні-ні-ні, є конкретні люди, які відповідають за певні напрямки роботи. І тут не треба, треба називати речі своїм ім'ям. Якщо ми говоримо, що, наприклад, одні з самих складних регіонів Закарпаття, бо це таки дійсно. Але там люди є просто на своєму місці, вони намагаються довести це, максимально зробити. Тим більше, там нема, як тут, такого чіткого скупчення мережі аптек, мережі якихось закладів приватних, неприватних, медичних. Да? Тут, по Мукачево. Мукачево – це Ужгород, це найбільш, де є розгалужена мережа будь-яких лікувальних закладів, будь-якого напрямку, з будь-якими можливостями. Але, на жаль, я думаю, що тут питання полягає в тому, що люди, які повинні займатися цим питанням безпосередньо, не усвідомлюють або, може, не знають, не можуть зорганізуватися. Їм вже дали все.
Хай ми не будемо говорити, що це прям сама краща програма, яка існує. Все можна скритикувати і обговорити. Але є можливість. Чому її не можна? Я рахую, що це виключно в межах особистої неможливості, не змоги, неорганізованості. Тим більше тут не можна говорити, що це виключно медичний напрямок. Ні, тут якраз треба от поєднати і медицину, і соціальну сферу. Бо ті, на кого спрямована ця програма, це якраз люди, які відносяться до одного напрямку і до іншого напрямку. Успішні люди, вони не будуть користуватись тим. Людина і вік тих людей зовсім інший. І там немає такої кількості, я рахую, людей з такими хворобами. Хоча це такі хвороби, від яких ніхто не застрахований. Але разом з тим, недоопрацювання, певне недоопрацювання і дає такий результат. Озвучте, будь ласка, результати моніторингу і відповіді. Дійсно, за результатами моніторингу, який проводив Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації, найцікавіші цифри я озвучу. Зокрема, відсоток використаних коштів від тих, що надійшли за період реалізації цієї програми, відповідальні відповідні районні державні адміністрації і відділи охорони здоров'я їхні. Тобто, як спрацювали місцеві чиновники. Значить, Берегівська РДА – це 27,7% використано коштів, Великоберезнянська – 99,9%, Виноградівська – 39,1%, Воловецька – 98,2%, Іршавська – 53,4%, Міжгірська – 100% використали кошти. Мукачівська міська – 20,7% коштів використано. Мукачівський район – 48,6%. Перечинська РДА – 100%. Рахівська – 56,1%. Свалявська – 48,8%. Тячівська – 42,8%. Ужгородська районна 50,5%, Чопська міська рада 88,5%, Ужгородська міська рада 63,4%, і остання Хуська районна державна адміністрація 69,3%, всього 52% коштів використано. І відповідно ми бачимо, хто як спрацював. Якщо хтось може на 100% використати, то запитання, чому інші не змогли. Тобто це, як на мене, напряму відповідальність людей на місцях, які не змогли справитися з реалізацією цієї програми і не спромоглися навіть використати те, що було забезпечено людям державою і виділено. Ви знаєте, що в окремих містах, районах на 100%, а в окремих лише на 20%. Невже ті люди, які живуть, скажімо, в Мукачеві чи Берегові, менш вартують того, аби отримати ці безкоштовні? Всі потребують 100% однаково. Бо хворіє людина, яка різниця в якому районі. Але вона залежить напряму від того чиновника, який організовує цю роботу. От і все. Людський фактор. Він є. Ну, ще одна така цікава цифра, як на мене, це стосовно кількості виписаних рецептів з 1 квітня. Це 109,492 рецепти, а отоварено рецептів, відповідно, лише 76,232 рецепти. Тобто це ми можемо говорити про те, що не було в наявності от такої кількості тисяч просто ліків, які були необхідні так людям. Тобто, ну, як на мене, це величезна різниця, близько 30 тисяч рецептів не було отоварено. Тобто, тут причини можуть бути різні, але я думаю, що високий відсоток саме того, що люди прийшли в аптеку, а їм відмовили. Тобто, вони не змогли отоварити той рецепт, який належним чином їм надав лікар. Навряд чи вони повернуться до цієї аптеки ще раз. А що скажете закарпатцям на сам кінець? Тому що час нашого ефіру, на жаль, спливає. Очевидно, закличете їх, щоб вони активніше були в цьому плані. Я думаю, що сьогодні, ну, як і завжди, в принципі, кожен повинен чітко усвідомити, якщо він не буде думати про себе, да, в плані,
цікавитись, бо не все так погано, як іноді, ну, ми привикли, оце все погано, все дуже погано, все буде ще гірше. Не все так погано. Є певні позитивні кроки, але треба цікавитись, які саме кроки і де їх можна побачити, як можна реалізувати ті можливості. Тому треба всім цікавитись, намагатись більше читати, отримувати інформації і не соромитися, а йти до чиновників і питати. Питати, що зроблено, що є, які можливості. Бо іноді, скажімо, піар-кампанії, які проводяться, вони проводяться зовсім з іншого боку і напрямку, а не говориться про те, що держава вже певні кроки зроблена. Їх просто взяти треба і віддати людям. Ну, і в мене дійсно приклад показує, що пенсіонери у нас дуже активні люди, тому що жіночка, про яку я розповідала, вона якраз мені телефонувала з департаменту охорони здоров'я, вона пішла туди і розбиралася з чиновниками, чому їй довелося платити 50% від вартості цих ліків. Тому я вважаю, що такі люди – це приклад для наслідування, і я хочу закликати саме молодь для того, щоб вони дійсно допомагали своїм рідним, якщо, наприклад, старші люди не можуть користуватися інтернетом, то щоб вони діставали ці переліки ліків, віддавали їх лікарям, тобто були такими активними і вимагали від чиновників належного використання коштів, виділених з державного бюджету, яких на даний момент це близько 800 мільйонів гривень було виділено з державного бюджету. Тобто, якщо на початку це була цифра 750 мільйонів, то уряд ще додав додатково кошти. Тобто потрібно вимагати своє і нічого не боятися і бути соціально активними в житті. Дякую вам за те, що прийшли і розповіли про результати моніторингу такої важливої програми. Нашим глядачам, я нагадаю, це була програма «Громадський контроль». Говорили ми сьогодні про виконання програми «Доступні ліки». Звертаюся, шановні закарпатці, до вас ще раз. Вимагайте від ваших лікарів доступних, безкоштовних рецептів, адже ви на це все маєте право. Побачимось, тримайтеся і нехай все буде добре.